Військова допомога Україні в наших інтересах. То чому це має бути кредит? В Європі бракує лідерства. Найбільша надія європейців – переобрання 82-річного президента США. Я думаю, що ми, європейці, маємо активізуватися. Я знаю, що є спосіб покласти край цій війні, і це перемога над Росією на території України, і водночас гарантії безпеки для України. А це запрошення України до НАТО і початок переговорів про вступ. Держсекретар Блінкен нині у Європі. Які ваші очікування від цього візиту? Чи можемо ми на щось очікувати, враховуючи той факт, що питання американської допомоги нині застрягло? Не можна очікувати, що Америка матиме великий вплив на дискусію, якщо США більше не постачатимуть Україні зброю, техніку та боєприпаси. Отже, головне повідомлення, яке, на мою думку, хочуть почути, або Конгрес приймає пакет допомоги Україні, або адміністрація США знаходить інші шляхи постачання зброї та боєприпасів до України без схвалення Конгресу. Зараз це найважливіше. Кілька днів тому спікер Джонсон озвучив ідею про те, що допомогу Україні можна давати у кредит. Як до цієї ідеї ставляться у Європі? Військова допомога Україні в наших інтересах. То чому це має бути кредит? Я думаю, що з європейської точки зору ми в ЄС повинні розглянути варіант, що якщо США не можуть профінансувати озброєння, то деяке обладнання, яке ми не можемо виробити у ЄС, ми могли б закупити за європейські гроші. Гаразд, давайте поговоримо про це. Але, відверто кажучи, я вважаю, що тут розігрується дуже цинічна гра, тому що всі знають, що військова допомога Україні, цифри, які ви чуєте, це гроші безпосередньо для американського бізнесу. І так було весь час. По суті, США віддавали системи Україні, а потім замовляли нові системи американським виробникам. Для США допомагати Україні було вигідно від самого початку. Чи вважаєте ви, що Сполучені Штати нині бачать Францію як лідера підтримки України у Європі? І, можливо, тому держсекретар Блінкен вирішив відвідати саме Францію, а не Німеччину? Я думаю, що він відвідує Францію, щоб спонукати їх робити більше. Тому що так, президент Макрон, я вважаю, змінив свою позицію і дуже відвертий у деяких питаннях. Але якщо ви подивитесь на реальну військову допомогу, Франція має набагато більше можливостей і поки не надала багато. Німеччина зробила набагато більше. Тож так, Франція, Італія, Іспанія, всі вони могли б робити більше. І, можливо, заохочення Сполучених Штатів допоможе. З іншого боку, я сподіваюся, що французька сторона підштовхуватиме держсекретаря Блінкена до того, щоб США були більш відкритими до ідеї запрошення України стати членом НАТО, або принаймні до початку переговорів про вступ, тому що Франція більш схильна до цього, ніж США. Ви сказали, що Франція, Італія, Іспанія можуть робити більше з точки зору надання військової допомоги Україні. Що вони можуть робити, але наразі не роблять? Я думаю, що зараз найважливіше питання для всіх – як забезпечити обслуговування та ремонт військової техніки поблизу передової. Частина обладнання, яке ми доставили в Україну, потребує ремонту. Це можна зробити дуже дешево, але це потрібно робити недалеко від поля бою. Тепер, якщо ви подивитеся на чисту економічну потужність Німеччини, Франції, Італії, Іспанії, це великі економіки в Європейському Союзі. Звичайно, вони мають набагато більше можливостей постачати обладнання, боєприпаси та знайти варіанти потужнішої підтримки. І ми перебуваємо на тому етапі війни, коли європейці не можуть покладатися на Сполучені Штати на 100%. Тож їм потрібно знайти більше варіантів самостійно, а не лише чекати, чи висуне спікер Джонсон якусь нову пропозицію чи ні. Чому вони досі зволікають? Я думаю, європейці вже звикли до того, що питання безпеки вирішують за них інші, гарантують безпеку інші. Перш за все США. І коли йдеться про Україну, я думаю, що багато європейців мали хибні уявлення про те, скільки триватиме ця війна. І вони не приймали необхідних рішень з точки зору виробництва. Але ніхто не прийде і не зробить це за нас.
Я думаю, що ми, європейці, маємо активізуватися, підтримати Україну та вирішити ці питання. Це в спільних інтересах. Але ми також бачимо, що в Європі бракує лідерства. Найбільша надія європейців – переобрання 82-річного президента США. Президент Зеленський попереджає західних партнерів про те, що Росія може розпочати новий наступ цього літа. Минулого року ми говорили про український контрнаступ, зараз про російський. І це в час, коли європейські партнери досі не поспішають підтримувати Україну на 100% своєї потужності, коли американці не можуть підтримати Україну через Конгрес. Що ви думаєте про цю динаміку і що очікуєте від цієї весни і літа з точки зору ситуації на передовій? Я вважаю, аргументи держсекретаря Блінкена, як і всіх в адміністрації президента США, були б більш вагомими, якби вони надали атакамси з більшою дальністю та потужнішими боєголовками. Якби машини піхоти Бредлі не стояли б у пустелі, але були б доставлені в Україну. США поставили в Україну 30 танків Абрамс і небагато БМП Бредлі. Чому б не доставити більше? Аргумент заслуговував би більшої довіри, якби США дійсно робили більше, а потім просили європейців приєднатися. Коли справа доходить до подальшого розвитку війни, я думаю, що Росія не змогла по-справжньому використати ситуацію після падіння Авдіївки. Ситуація розвивається повільно. І з моєї точки зору, Росія не має можливості для проведення більших операцій в Україні в осяжному майбутньому. Але в російській тактиці є небезпечний елемент, який полягає у використанні легких бомб і великих авіабомб для ударів по містах, руйнування інфраструктури, атаках дамб на річці Дніпро, зусиллях робити Україну непридатною для життя, можливо, змусити населення покинути деякі регіони. І ми маємо на це реагувати. Я сподіваюся, що держсекретар Блінкен згуртовує підтримку проти атак на інфраструктуру і проти тактики, яка є воєнним злочином. І ми не можемо пропустити це повз. Я думаю, це має бути чітка червона лінія. Ніко, говорячи про саміт НАТО, а також зустріч міністрів закордонних справ країн НАТО у Брюсселі, на якій буде держсекретар Блінкен. Чи очікуєте ви, що за результатами саміту у Вашингтоні Україна отримає чіткіший шлях до НАТО? Чи це буде саміт відзначення 75-ї річниці створення Альянсу без жодних вагомих результатів для України? Я не хочу робити прогнози. Думаю, багато речей будуть вирішуватися незадовго до саміту, або навіть і на саміті. Я знаю, що є спосіб покласти край цій війні, і це перемога над Росією на території України, і водночас гарантії безпеки для України. А це запрошення України до НАТО і початок переговорів про вступ. Деякі країни в НАТО схиляються до цього, але, на жаль, США та Німеччина є основними країнами, які ще не поділяють таку позицію, хоча до липня ще є час. Необхідно навести аргумент. Я вважаю, що НАТО не можна дозволити повторити те, що було у Вільнюсі. Має бути щось більше, має бути чітка позиція та запрошення України розпочати переговори про вступ, а потім вести ці переговори про вступ у Раді НАТО Україна, яку створили після Вільнюса. Я думаю, що це може бути хорошим шляхом просування вперед. І, звичайно, Франція і, можливо, інші продовжуватимуть на цьому наполягати. Україна також впливатиме на ситуацію, залежно від ситуації на полі бою, але дуже важко передбачити, якою буде ситуація через 3 місяці. Хто може переконати США та Німеччину припинити блокувати цей чіткіший шлях до НАТО для України? Я думаю, що ключовим гравцем тут є Сполучені Штати, тому що Німеччина вирішила діяти в тандемі із адміністрацією США. Отже, ключ до цього знаходиться у Вашингтоні, округ Колумбія. І святковий саміт можна провести, лише якщо насправді буде що святкувати. НАТО існує не лише як військовий альянс. НАТО існує для стабільності та безпеки, для миру на європейському континенті. Це було причиною створення НАТО. А миру нема, отже, НАТО має відіграти свою роль і вже потім святкувати. Я думаю, що президент Байден повинен запитати себе, який сильний сигнал він хоче надіслати. А окрім цього, він має бути міжнародним лідером напередодні виборів. Я не дуже розумію стратегію, відповідно до якої ви маєте бути обережним у прийнятті важливих рішень через наближення виборів. Я вважаю, що настав час переглянути підхід і не боятися великих рішень. Різні країни укладають двосторонні безпекові угоди із Україною. Чи вважаєте ви це вагомим механізмом переконатися, що Україна має певні гарантії безпеки до того, як вона приєднається до НАТО?
Це добре, що до декларації групи семи про двосторонню безпекову допомогу приєдналося багато країн. Зараз 32. Деякі з них уже підписали угоди, інші ведуть переговори. Це щось на зразок латки, клаптиків безпеки, які допоможуть Україні створити механізми для спільного виробництва, для промислової співпраці, співпраці в галузі безпеки, обміну розвідувальними даними, а також для надзвичайних механізмів, які будуть важливі у випадку, якщо Росія нападе після закінчення цієї війни, щоб мати можливості швидко консультуватися із партнерами щодо рішення. Але це не заміна НАТО. Корисно у той час, наприклад, коли Україна все ще веде переговори про вступ. Тож це вагомий інструмент, але він не є заміною остаточної гарантії безпеки, а це членство в НАТО.